Перше Петра. Тим, хто каже: в мене мало віри. Вітання від Михайла Риби. Друге післання Петра. Перший розділ, перший четвертий вірш буду читати. Починається: вітання від Михайла Риби. Ой, від Симона Петра. Слуги і апостола Ісуса Христа до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру. Чуєте? Апостол Петро, якийсь там Михайло Риба. Якийсь там Сергій, якийсь там Дмитро Василь, Надя Галя. О Боже мій, скільки вас тут є? От якийсь там. Ні, не якийсь там, а нове творіння. Христос в мені, Христос в тобі. Дух Христа в тобі. Ти отримав рівноцінну віру від кого? Від звершителя, від начальника віри, від Ісуса Христа. Таку саму точно, як отримав апостол Петро. І не сперечайся. Ти будеш з апостолом Петром сперечатися? Вмреш, будеш сперечатися. Підеш звідси, ну, життя в вічне підеш. Там зустрінеш Петра і скажеш, що ти тут вона говорив? Де та віра? Він тобі там скаже. Вітання від Симона Петра, слуги і апостола Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Четвертий вірш. Уважно: через них даровані нам цінні та великі обітниці. Тобто для віри потрібні що? Цінні і великі обітниці. Якщо ви відкриєте Івангелію, ви там побачите масу просто слова, які є обітницями для нас хворі. Я знаю, що найбільше зараз хвороби. Тому що медицина розвивається, тому хворіб стало багато. Аптеки розвиваються, тому таблеток стало багато, тому хворіб стало багато. А нам, дані, великі обітниці, ранами Ісуса Христа висцілені. Я взяв ваші немочі і поніс. Куда? Ранами Ісуса Христа висцілені. Ну, я думаю, що ви прочитаєте. Ви маєте в імені моєму силу і владу. Тобто, ви можете іменем Ісуса Христа протистати дьяволу, вигнати його, наказати йому, хворобі наказати, горі, наказати, смаковниці наказати, всохне гора вкинься в море. Але, але ви робіть це. Вона сама не кинеться, якщо ви не дасте наказу, якщо ви не приймете, що Христос вас, якщо ви не народжені згори, то що ви можете наказати? Ви можете сто разів говорити, гора, відійди, чоловік, вернися, ти туди, ти сюди, печінка мене не болить, нирка в мене нормально працює, от з животом в мене. О! Ви, які не могли ніколи знайти царство Божого, ви не розумієте, як його знайти, Тут до вас приходить розум, знання, як знайти царство Боже, і що туди входить це царство Боже. Ти нарешті можеш зрозуміти, що ти в руці Божій, що Він не випустить Тебе з своєї руки. Якщо Бог з тобою, то хто проти тебе? Але цим треба жити. Мене слухали і вас будуть слухати. Моє слово берегли, ваше будуть берегти. Ви будете освячуватись, ви будете чисті. Боже, скільки всього, щоб ти став істотою, якою Божою. Це надзвичайно. Я говорю, я читаю, я просто уповаюся цим словом. Мені цього слова буде вистачати, щоб ситим бути, все моє життя. Ну я хочу ще більше. Тому буду читати далі. Щоб ними ви стали учасниками Божої істоти. Тобто Божественна природа буде у вас. Розумієте, через що? Через Дух Христа. Відкрийте зараз свій розум. Просніться! Хто спить, хто хоче спати. Блажений сон праведника. Просинайся, вставай! Україну! Вставай, християни! Божественна природа! Входить в грішника, так чи ні? Божественна природа, Дух Христа. Виявляйте, стають братами і сестрами во Христі. Нове життя починається. І далі, утікаючи від пожадливого світового тління. Як ми втікаємо? Ми переживаємо освячення через Слово. Коли ви відкриваєте слово, ви переживаєте освячення. Пізнаючи слово, ви вже не хочете робити так, як не робив Христос. Ви хочете робити так, як Христос. І це все більше і більше вам відкривається. Усвідомте і зрозумійте це. Я хочу, щоб ви зрозуміли, така сама віра, як в Павла, така сама віра і в тебе. І в тебе, і в тебе, і в тебе, кожного з вас. І в тебе теж, якщо справді ти народжений згори. Тому є одна відмінність. Нашої віри, чи твоєї віри, давайте так говорити. І віри того ж апостола Петра. Він її використовував. А ти ні. Всього-навсього, одна відмінність. Все дано те саме, що йому. Одна відмінність. Він використовує. Він живе нею. Він являє її, а ти ні.